Ми не повернемо з півдороги, як йти, то треба до кінця. Чужі погрожують нам боги, і в кров збиваємо ми ноги, та в нас одвічний дух борця. Ми платимо високу ціну за власний вибір, за мету, і ведемо свою країну, як корабель, у світлу днину. Ми й так затримались в порту. Наш шлях важкий, і перепони нам чинить ворог там і тут. Нові напишемо закони, здолаєм ворога загони, його у глухий загнавши кут. Не згине наша честь і слава, не стихне шум дніпрових вод. Як з кратерів вулканів лава, вже хвиля йде важка, кривава. То гнів, що виплеснув народ. Запам'ятаємо героїв, що приклад мужності дали. Не всі з них повернулись з бою, та не здалися, склавши зброю, а за свободу полягли. Ми гідні пращурів нащадки із роду вільних козаків. І буде все у нас в порядку. Від бур'янів звільнити грядку не вперше нам серед віків.